Вітаю вас. Ефіра ТІВІ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Науково-методичний семінар «Українські освітні технології в українській школі» відбувся на базі кафедри дошкільної та початкової освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології. Його учасниками стали директори закладів загальної середньої освіти обласного центру, заступники директорів з навчально-виховної роботи, у тому числі початкової ланки, а також вчителі перших-четвертих класів і, як бачите, в аудиторії аншлаг. Доповідачів двоє. Перший – уродженець Конотопа, який закінчив Ніжинський державний педагогічний університет за спеціальністю вчитель біології, валеології і екології, кандидат педагогічних наук Артур Кочарян, який вже 10 років як киянин, обіймає директорську посаду у приватному закладі освіти «Санк Глобал» і вважається одним з кращих експертів з питань інформатизації змісту освіти Міністерства освіти і науки України. Продовж півгодини під час інтерактивної лекції «Вчитель майбутнього» Артур Борисович розтлумачував колегам, чим відрізняється навчання у 20-му і 21-му століттях. Знайомив з моделями навчання, мовними, математичними і навичками з природничих наук, необхідними для успіху у житті. Ознайомив з мейкерством як спільнотою людей, які створюють щось власноруч. Це може бути електроніка, технологічне садівництво, біотехнології, створення предметів з дерева, металу чи глини, шиття одягу і безліч інших занять. А ще дав цікаву інтерпретацію філософії освітнього процесу. Знання важливіші за природні ресурси, навички важливіші за знання, вміння навчатися важливіше за навички, а вміння творчо переробляти знання важливіше за вміння навчатися. Доповідач другий – випускниця фізмату Сумського педагогічного університету Тамара Пушкарьова, після одержання диплому 5 років працювала шкільним вчителем. Потім аспірантура, викладацька практика в рідній «Альма-Матер», а останні 15 років вже доктор педагогічних наук професор Пушкарьова мешкає в столиці, очолюючи відділ проєктного управління Інституту модернізації змісту освіти. Автор педагогічної технології «Росток», яка, до речі, зароджувалася майже чверть віку тому на базі класичної гімназії в Сумах, розповідала про результативність та дієвість інтегративно-діяльнісного підходу свого дітища, про те, які якості треба розвивати в учнів, аби сформувати компетентну людину. Ця комплексна програма та водночас технологія для розвитку дітей в Україні започаткована як науково-методичний експеримент, і методику, запропоновану Тамарою Олексіївною, використовують близько 500 українських шкіл. «Росток» ставить за мету формування здібностей до саморозвитку та самореалізації особистості, а завданнями цієї комплексної програми є підвищення фізичного, психічного, морального, інтелектуального, духовного і творчого розвитку учнів, гуманізація і екологізація методів навчання. Занурення у завтра нашої освіти було цікавим і вельми корисним. Гадаю, не помилюся, сказавши, що абсолютно усі учасники семінару за допомогою домашніх комп'ютерів гуглили усі занотовані терміни, аби сформувати у своїй свідомості цілісну картину перезавантаженого уявлення про сучасні освітні технології в українській школі. Я в захваті від сьогоднішньої події. Мені надзвичайно сподобалась реакція педагогічних працівників. Ми намагались розповісти про глобальні тенденції, які на сьогоднішній день присутні в освіті. Розповідали про технології, які присутні в освіті. І мені приємно констатувати той факт, що педагогічні працівники в місті Сум не тільки знають, а й впроваджують, і більш того, мають вже практичні результати впровадження сучасних освітніх технологій. Мені надзвичайно приємно відзначити той факт, що вчителі акцентуються саме на методиці. Це надзвичайно важливо. Чому? Тому що технологій дуже багато. Вони приходять і уходять. Але вчителі, які розуміються на суті, вони завжди будуть і конкурентно спроможними на ринку праці, а їх випускники завжди будуть востребовані і успішними учнями, і студентами в вищих навчальних закладах. Студенти Навчально-наукового інституту історії та філософії, майбутні юристи у рамках вивчення державно-правових дисциплін відвідали Верховну Раду України. Вони дізналися чимало цікавого про вищий законодавчий орган державної влади. На власні очі побачили будівлю, яка є не лише осередком політичного життя країни, а й пам'яткою архітектури нашої держави. Студенти побували в музеї історії, де представлені проекти цієї будівлі різних архітекторів середини ХХ століття. Побачили прапор незалежності,
який депутати першого демократичного скликання внесли до сесійної зали 24 серпня 91 року. Ознайомилися з оригінальною картиною державотворення художника Кулакова, символом боротьби українців за свою незалежність. Побували у сесійній залі, де народні обранці ухвалюють закони України, і у кулуарах, де проходять брифінги. За цікаву екскурсію студенти завдячують народному депутату України, випускнику СумДПУ імені Макаренка Михайлові Ананченку. Група викладачів факультету іноземної та слов'янської філології СумДПУ імені Макаренка побувала в Києві, де взяла участь у тренінгах з медійної грамотності «Айрекс». Завідувачі кафедр, доктори педагогічних наук, доценти, викладачі, аспіранти стали учасниками тренінгової програми «Айрекс» з медійної грамотності. Ділова комунікація як складова освітнього процесу та інструменти онлайнового навчання, що відбулися у рамках грантового проєкту «Вивчай і розрізняй». Інтермедійна грамотність, який реалізується за підтримки посольств Сполучених Штатів та Великої Британії в Україні у партнерстві з Міністерством освіти і науки України та Академією української преси. Сумські педагоги щиро дякують організаторам і координаторам проєкту за набутий досвід, професіоналізм і унікальність навчального матеріалу. 4 грудня з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначався напередодні, в Сумському педагогічному університеті відбулася традиційна благодійна акція «Разом зробимо більше». 12-та за ліком, вона, як і усі попередні, організована викладачами і студентами різних курсів кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Інституту педагогіки та психології разом з активістами волонтерського руху «Крок назустріч», очолюваному викладачем згаданої кафедри Мариною Кісліциною і відділом соціальної та культурно-масової роботи СумДПУ імені Макаренка. Ми вже більше 10 років проводимо цю благодійну акцію. Хочу подякувати всім нашим установам, які сьогодні представляють парубки наших дітей. Це і реабілітаційні установи, і установи, що займаються інклюзивною освітою. Це місто Суми, це Сумська область. Ми дуже вам вдячні, що той девіз «Разом ми зробимо більше», то ми дійсно з вами разом можемо багато що зробити для тих дітей, для тих осіб, які потребують нашої допомоги. 8 спеціалізованих навчальних та реабілітаційних закладів для дітей-інвалідів різної підпорядкованості і спрямування з обласного центру і Сумської області розгорнули для студентів, викладачів і співробітників педагогічного університету виставку-ярмарок робіт дітей з особливостями інтелектуального розвитку та хворих на дитячий церебральний параліч. Кожна організація, представивши роботи своїх вихованців, які створені винятково руками дітей з інвалідністю, акумулює кошти, виручені від реалізації цих поробок, для свого подальшого розвитку. Університетські ж волонтери збирають пожертви від реалізації власних поробок на придбання різноманітних матеріалів для проведення майстер-класів з дітьми-інвалідами. Як і усі попередні, акція «Разом зробимо більше» тематична. Задовго до її початку волонтери обирали ідею, яку згодом втілили у життя. Раніше це були Греція, Дикий Захід, Люди в чорному, а цього року учасники акції були у образі Янголів Милосердя. Адже саме вони несуть усім нам віру у добро, помножену на тепло сердець людей з відкритою душею. Тих, хто має обмежені можливості, понад мільярд на нашій планеті. В Україні таких людей понад 2,5 мільйони, а дітей з інвалідністю понад 170 тисяч. Кожен з них потребує нашої уваги і допомоги, але далеко не кожен її одержує. Крім виставки ярмарку робіт дітей та молоді з особливими потребами, у тому числі і з освітніми, цього дня відбувся збір коштів на солодкі подарунки діткам з інвалідністю до Дня Святого Миколая. Фотосесія організаторів акції і волонтерів «Даруйте Янголів Милосердя» для усіх бажаючих. Не можу не сказати доброго слова на адресу активістів з міського центру здорової молоді, співпраця сумських педагогів, з якими триває вже кілька років. Успішні, самодостатні люди відчувають потребу, знаходять час, аби бути корисними тим, кому доля, обмеживши фізичні можливості, подарувала радість спілкування зі справжніми друзями.
Ми дуже вдячні всім тим, хто долучився до нашої акції, проводять її разом з нами. Це наші друзі з різних інших громадських організацій, волонтери, активісти міста Суми, які також хочуть допомогти в цей день і не тільки в день, Міжнародний день людей з інвалідністю, а й в інші дні. Ми також разом збираємось і намагаємося допомогти діткам з особливими потребами. А як ми це робимо? Крім благодійних акцій, ми також проводимо майстер-класи, цікаві заняття, інтегровані такі відкриті ігрові програми, бувають спортивні у нас змагання, дуже багато різноманітних заходів, які проводяться щороку і напротязі року. Тому що дуже важливий момент, щоб ми згадували про дітей з інвалідністю не тільки в цей день, а щоб ми про них згадували кожен день, тому що ми їх пам'ятали і допомагали їм також, і підтримували їх на їх гарний настрій, тим паче, що дуже багато чому ми можемо навчитися у них. І підтвердження цьому можна побачити виставку нашу «Поробок діток з особливими потребами». Ви можете побачити, наскільки вони талановиті, скільки там різних умінь і навичок, якими вони володіють. А нам з вами ще навчитися треба. На завершення нашої програми про спортивні досягнення студентів і випускників педагогічного університету. Матчі першого туру Чемпіонату України з індор-хокею серед жіночих команд відбулися наприкінці минулого тижня в Сумах. 6 з 8 команд представляють обласний центр, решта – Бориспільський «Колос» і збірна Полтави. Сумчанка, сформована з випускниці студенток педагогічного університету імені Макаренка, підійшла до звітних матчів на ходу, посівши четверте місце у Мінському міжнародному турнірі і святкувавши перемогу на традиційному лейпцигському ярмарку. Це підтвердили вже перші поєдинки підопічних заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, які декласували суперниць Сум-ДУ 22-3 і з трішечки меншою різницею у підсумковому рахунку 16-3, розгромивши динамівок. Потім така ж доля спіткала Бориспільського «Колоса», який поступився чемпіонком України в суху 0-13, і команду Інституту фізичної культури педуніверситету, яка пропустила від сумчанки ті ж 13 м'ячів, забивши у її ворота 4. У інших матчах стартового туру команда Інституту фізкультури виграла 8-3 у збірної Сумщини, 8-0 перемогла у студентському дербі команду Сум-ДУ і 7-1 «Динамо». Тож сумчанка, здобувши 4 вельми результативні перемоги, зі співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 64-10 на чолі турнірної таблиці. А от на другому, поступаючись головній команді українського жіночого індору, як це не дивно, не студентки Інституту фізкультури, вони лише треті, і не «Колос». Ті ж 16 очок у активі команди обласної ДЮСШ, яка виграла у бориспільчанок 3-2, і з таким же рахунком переграла студенток Сум-ДУ. Зустрічі з командою Світлани Макаєвої і збірною Інституту фізкультури внесли б корективи у конфігурацію трійки лідерів національного чемпіонату. Але ці поєдинки мають відбутися у другому турі, матчі якого заплановані на кінець першої декади січня наступного року. Ну а поки що маємо те, що маємо – по 16 очок у сумчанки і ОДЮСШ, 13 очок у студенток інфізкульту, 10 у активі «Динамо», 8 у полтавчанок, по 7 у студенток Сум-ДУ і «Колоса», аутсайдер з 5 очками – збірна Сумщини. Отже, черговий випуск програми «Сум-ДПО онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!